Вас вітає Ukrainian Handmade Shop і я її ведуча Лідія Маншеліна. Дорогі друзі, мені дуже приємно вам представити нашого українського виробника, дизайнерку Тетяну Прочеву. І її власний бренд Glow Art – це вишивка, що світиться в темряві. Багато хто вже звернув увагу на мій незвичайний аксесуар, який я вже провожу відео не вперше. Це ручна вишивка QR-код. В цій вишивці може бути закодована вся ваша інформація, яка вам потрібна, чи то для бізнесу, чи то для розваг. Тобто цю інформацію ви можете використовувати в будь-якій сфері. Ось, наприклад, я в руках маю отакий ось боржник. І тут є 12 QR-кодів. І кожен QR-код несе свою інформацію про Україну. Це і літак «Мрія», це і гімн України, це і музеї. Тут є і страви України, і одяг України. Ось, наприклад, я беру телефон, наводжу на QR-код. Програма сама автоматично знаходить і підхвачує. Мені залишається тільки натиснути на кнопочку, і ми ось бачимо. Модно, сучасно, корисно. Такі листівочки з QR-кодами, вишитими вручну, ви можете замовити у нас в крамниці.